Колишня резиденція Віктора Януковича Межигір'я з часу його втечі в Росію перетворилась на відкритий музей корупції та національний парк. Тут проводять вихідні цілими родинами, розростається звіринець, влітку проводяться дитячі табори для переселенців. І за всім цим доглядає місцева громада, яка перебуває тут з 2014 року. Все це існує в реальності, але не оформлено на паперах. Держава особливо не переймалась долею Межигір'я ці роки. Воно досі арештоване, його досі не повернули у власність українців. Але нещодавно державна машина таки запрацювала. Арештованим майном в Україні опікується порівняно новостворений орган АРМА. І вони почали шукати Межигір'ю офіційного тимчасового управителя. Втім, до конкурсу підійшли настільки формально, що на ньому перемогла фірма, опосередковано пов'язана з оточенням самого Віктора Януковича. Чи може шляхом низки таких операцій колишня резиденція Віктора Януковича знову перейти під його прямий чи опосередкований контроль? І чи можна цьому запобігти? Георгій Шабаєв продовжить. Дивись, варіанчик. Бачиш? Денис Тарахкотелик – один з лідерів Автомайдану. Останні 5,5 років провів тут, у Межигір'ї. Після Революції Гідності він та інші активісти утворили тут громаду, яка доглядає за величезною територією колишньої резиденції президента-втікача Віктора Януковича. Держава за цей час так і не змогла націоналізувати цей об'єкт. Він досі у статусі арештованого. За цей час під наглядом громади комплекс перетворився на публічний парк. 200 людей під керівництвом Дениса тут доглядають за будівлями, дендропарком, озерами, розвивають місцевий звіринець та навіть щоліта влаштовують дитячі табори для переселенців. Це ми попідкладали, коли перетягували, щоб не подряпати. Я понял. Оце ви молодці. Все це існує за рахунок грошей, які збирають за вхідні квитки. Наша місія полягає в тому, щоб якось це все довести до ряду, до юридичного статусу, до законності і до гарантії того, що це вже ніхто не зможе знову забрати і закрити, і зробити тут Бог знає що, там, починаючи просто від розкрадання, завершуючи там чиюсь власною територією. Втім, нещодавно стало відомо, скоро замість активістів тут може з'явитися приватна фірма, яка за конкурсом отримала право на управління нині арештованою колишньою резиденцією Януковича на час, поки триває розслідування. Однак і до компанії, і до конкурсу є чимало питань. Пошук компанії, яка управлятиме Межигір'ям, розпочали ще всередині 2018 року. Однак перші спроби були невдалими, зокрема через відсутність попиту на арештований об'єкт, який у будь-який час може конфіскувати держава. А згодом через непрозорі умови конкурсу, про що неодноразово повідомляли журналісти та громадські активісти. Конкурс на відбір управителя Межигір'я декілька разів продовжували. Зокрема, через скандал з одним із попередніх учасників. Фірма «Атлант Девелоп», якій АРМА ледь не передала колишню резиденцію Януковича, не справляла враження серйозної фірми, готової до управління таким складним об'єктом. До того ж, ніхто не зміг пояснити, хто саме стоїть за цією компанією. Її директор, як виявили журналісти, білоцерківський фельдшер у військовій частині. У 2018 році вступив до Національного медичного університету на перший курс навчання. Офіс цієї компанії розташовувався у неіснуючому приміщенні за адресою масової реєстрації. Ці факти викликали суспільний резонанс, тому врешті конкурс скасували. Майже одразу АРМА призначила новий конкурсний відбір на управління арештованим Межигір'ям. Свої заявки на нього подали 3 учасники. Вже згадана громадська організація НПУ Межигір'я, яка після втечі Януковича доглядає за резиденцією, приватний підприємець, який називає себе журналістом Геннадій Гаянський, та маловідома фірма ТОВ «Скомпані». 29 травня 2019 року. Засідання тендерного комітету Агентства з розшуку та управління активами. На ньому члени тендерного комітету обирають нового управителя резиденції Межигір'я. На початку засідання голова тендерного комітету Андрій Потьомкін закликає учасників відповідати на питання журналістів та експертів відверто. Я хочу, щоб ви надавали відповіді на ці питання, були максимально відверті, відкриті, нічого не приховували.
і не ховалися за фразами про наявність певної інформації, наприклад, про бенефіціарних собственників в відкритих джерелах. Якщо ви сьогодні знаєте, хто у вас бенефіціарний власник, повідомте громадськості вже сьогодні, давайте проведемо цю публічну дискусію. Ніхто не буде займатися питанням з'ясування цим потім. Аналогічно, якщо щодо ваших там прибутків, видів діяльності, ваших професіоналів, які з вами співпрацюють, матеріально-технічною базою, максимально відкрито надавайте всі відповіді на питання. Учасники по черзі представляють свої пропозиції по управлінню Межигір'ям. Прийшов і комендант резиденції Денис, який вкотре наполягає, що за нинішніми умовами конкурсу передавати об'єкт в управління взагалі не варто, а слід переглянути загальний підхід держави до подальшої долі вже історичного місця. То, як ви проводите цей конкурс, шановна комісія, це не є вихід з ситуації по рішенню з Межигір'ям. Земля не передається, частина об'єктів тільки передається. Тобто АРМА не розглядає Межигір'я як комплексний об'єкт. Тварини не описані і не передаються. Увагу журналістів та громадськості привертає інший учасник – компанія «Скомпані», а саме її досвід в управлінні подібними до Межигір'я об'єктами. Це теж важливі доволі питання. Які об'єкти, подібні до парку відпочинку, ви раніше ними управляли? Давайте. Да. Я могу на русском ответить? Да, конечно. Смотрите, насчет управления конкретно парками развлечения, лично у меня конкретно нет. Лунають запитання від громадських активістів, на які представникам ТОВ «Скомпані» відповісти важко. Скажите, пожалуйста, какая сумма денег на сегодняшний день на счету предприятия «С-Компани»? Меня конкретно интересует на сейчас. Скажите, пожалуйста. Не можуть чітко відповісти представники на питання стосовно доходів компанії. Следующий вопрос. Доход предприятия за 2017 год. Доход предприятия за 2017 год. У нас форма 2 не поставлена. Да я сейчас посмотрю, но там, кажется, за 18 мы брали. Певний час представники компанії шукають ці дані, а згодом заявляють. В такому разі ми маємо наступний раз викликати головного бухгалтера. Вы не готовы отвечать здесь на термин. А це питання тендерне. На засіданні також присутній офіційний співвласник ТОВ «Скомпані» Сергій Коренєв. Виступив він вже після того, як журналісти наполягли на розкритті кінцевих бенефіціарних власників. З 2015 року я заснував цю компанію і являюсь власником. З минулого року вже за кордоном додався до моєї команди і є крупним власником цієї компанії. От тільки прізвище людини, яка згідно з реєстром разом з Коренєвим співволодіє фірмою, заграничний, а не закордонний. А хто другий співвласник? За кордоном. А звуть хто? За кордон. Загородний. Його прізвище, як це розумієш, за кордон, так? Заграничний. Закордонний. Попри питання, які залишалися у журналістів щодо нового управителя Межигір'я, голова тендерного комітету оголошує голосування. Одну секундочку. Вы говорили, что у нас будет возможность задать вопрос. Я держу руку уже последний час минимум. Хто за те, щоб обрати управителем ТОВ «С-Компані» майна резиденції Межигір'я? Хто за те, щоб ТОВ «С-Компані» став управителем? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую за голосування. Засідання термінового комітету офіційно закрито. Що ж пропонує компанія, представники якої не змогли надати інформацію стосовно свого досвіду та попередніх фінансових успіхів? У своїй презентації, які АРМА опублікувала в рамках конкурсу, «Скомпані» вказала, що для управління Межигір'ям залучить низку партнерів, серед яких благодійні фонди і приватні структури. Ми зателефонували їм напряму, аби поцікавитися, чи дійсно між ними та «Скомпані» існують партнерські домовленості про роботу в Межигір'ї. Виявилось, були лише розмови по телефону без жодної конкретики. Офіційної домовленості немає, існує лише один дзвінок від Анни Герман. Це така, вона, мабуть, фігурує в цій компанії, і вона зателефонувала, казала, що подається на тендер для того, щоб розвивати Межигір'я. Ні деталей, ні склад цієї компанії, ні якихось домовленостей офіційних умов, нічого такого не було.
багато пишуть там і в різних виданнях, і ви телефонуєте. Це означає, що компанія не до кінця чиста. Це означає, що в мене є сумніви, чи треба далі розмовляти і щось робити. Тому у мене відсотків 95, що я цього робити не буду. Деякі організації, вказані як майбутні партнери з компані, і взагалі заявили, що нічого не чули про цю компанію і ніяких перемовин з нею не вели. Мы с ними не сотрудничаем и ничего о них не знаем. Вот. Ага. А вони просто вказали у презентаційних матеріалах «Кураж Базар», але, і наскільки я розумію, ця інформація не відповідає дійсності? Да, это информацию, которую они взяли сами и без нашего разрешения добавили ее в презентацию. Цікаво, що як досвід управління нерухомістю компанія називає участь в аукціонах на управління об'єктами Укрпошти. Проте, що саме це за об'єкти, чомусь не називає. Мы участвовали по Укрпочте в системе Прозоро. Мы берем их, ну, так сказать, под свое крыло и уже полностью занимаемся. Снимаем с клиента все лишние телодвижения по поводу поиска контрагентов, поиска арендателей, арендой занимаемся. Ось тільки в Укрпошті на запит схем відповіли, що така компанія ніколи не брала участь в аукціонах на управління якимось майном держпідприємства. На ваш запит повідомляємо, в аукціонах Укрпошти у системі електронних закупівель Прозоро компанія «Скомпані» участі не брала. А як до такого примарного партнерства ставляться у самій АРМА, органі, який мав перевірити достовірність поданих на конкурс матеріалів? Про це ми запитали начальника управління менеджменту активів АРМА Віталія Різника. Він не бачить у цьому нічого дивного. Для нас цікава юридична особа, а не те, з ким він через місяць, 2, 3, 5 буде вчиняти якісь певні дії по відношенню до тої чи іншої частини своєї діяльності. І дійсно це на даному етапі може бути лише деклараціями, меморандумами, просто заявами, навіть усними, навіть заявами на якихось сайтах. Ми також проаналізували фінансову звітність ТОВ «Скомпані» та виявили, за 2015, 2016 та 2017 роки компанія взагалі не отримувала ніяких доходів. У 2018 році дохід «Скомпані» склав близько 100 тисяч гривень. Але і ці гроші – це не заробіток від провадження бізнесу. 40 тисяч вона взяла в кредит. А ще 50 тисяч – це гроші власників, які вони вклали в статутний капітал «Скомпані». Це означає, що фірма за останні 4 роки, тобто з моменту заснування, фактично не проводила жодної реальної господарської діяльності. Як це можуть пояснити у самій компанії, яка запевняє, що 3 роки активно працює на ринку? Я переговорю с бухгалтером компании и буду иметь ответ на этот вопрос. Я предоставлю вам такие данные, потому что по моей информации они должны быть. Потому что без них не может происходить наша работа. Мы бы не прошли конкурсный отбор в АРМА. Однак ці дані до ефіру у «Скомпані» так і не надали. Це Олексій Вороненко, директор фірми «Скомпані», яку АРМА обрала переможцем конкурсу на управителя Межигір'ям. Компанію він очолив буквально нещодавно, на початку квітня. Тривалий час до лютого 2018 року він був помічником народного депутата Євгена Мураєва, колишнього соратника Януковича та нинішнього власника телеканалу «Наш» та лідера партії «Наші». Сам Вороненко запевняє, що їхні дороги з Мураєвим розійшлись. Нет никаких отношений. Уже давно. Я у него не помощник. То есть я у него работал с 17 по 18 год. И, в принципе, ушел по собственному желанию. Все как бы без каких-то скандалов. Просто у нас не сошлись позиции. И я ему об этом сказал открыто, и все. На этом все закончилось. Так само на Фейсбук-сторінці Вороненка помічаємо низку фотографій на фоні брендволів разом із членами політичної партії «Розумна сила». На сайті партії теж світлини Вороненка. Зазначається, що він – активіст «Розумної сили». Чим цікава ця партія? Мы хотим начать прямые переговоры с жителями ДНР, ЛНР и в целом Украины. 2018 року Служба безпеки України повідомила, що викрила партію «Розумна сила», де Вороненко був активістом, на тому, що отримує фінансування з Росії. Посередником у цьому, за версією СБУ, виступав Борис Герман, підозрюваний у замаху на російського журналіста Аркадія Бабченка.
Службою задокументовано, що Герман був посередником, за допомогою якого російські спецслужби здійснювали фінансування проросійських політичних сил в Україні. Згадується партія «Розумна сила». Російський шлейф, зв'язки з регіоналами. І це ще не все, що вдалося встановити про представників компанії, якій довірили управляти колишньою резиденцією Януковича. Цікава історія одного з формальних співвласників фірми «Скомпані», який прийшов на засідання тендерної комісії і не міг правильно назвати прізвище свого нібито бізнес-партнера. Сергій Коренєв також є керівником ТОВ «Фінансова компанія Депт Фінанс». У квітні 2019 року ця фірма придбала на аукціоні активи збанкрутілого Брокбізнесбанку, 80% акцій якого належали структурам, пов'язаним з олігархом з оточення родини Януковича Сергієм Курченком. Активи, які оцінювалися у 23,8 мільярда гривень, компанія придбала на 99,9% дешевше, усього за 15,5 мільйонів гривень. Керуючий партнер інформаційного агентства «Фінансовий клуб» Руслан Чорний розповідає, що активи таких банків зазвичай викуповують особи, пов'язані із власниками банку. Дуже часто купують ці активи, якраз пов'язані з реальними власниками цих активів люди. Або компанії, які, що називається, фронтують цих людей. Тобто за гроші цих власників викуповують свої активи за безцінь. З огляду того переліку активів, які ви називали, я не знаю таких універсальних компаній, які б зразу розумілися, як працювати з усіма цими активами. І найшвидше це, що дійсно може бути пов'язані з власниками, реальними власниками цих активів, вони викуповують свої ж активи за безцінь. Таким чином, фірма напряму пов'язана з одним із засновників компанії, яка управлятиме колишньою резиденцією Януковича, фактично за безцінь викупила активи біглого олігарха Курченка. Як такий зв'язок з оточенням Януковича коментують у самій компанії? Ничего нас не связывает. Мы обычная финансовая компания, которая занимается факторингом, выкупом прав по кредитам. Если вы посмотрите по Прозоро, мы не только Брокбизнесбанк купили. Это чисто, как говорится, наша удача, что мы купили этот портфель, и сейчас мы над ним работаем. За умовами конкурсу управитель Межигір'я зобов'язується оплатити проведення оцінки майна резиденції, яке він отримує в управлінні. Оцінщик за гроші управителя повинен скласти точний опис всього і визначити його вартість. А це, крім будинків та інших споруд, величезний дендропарк, лабораторія, теплиці, техніка, численне майно, опис якого в ухвалі суду про передачу резиденції АРМА зайняв 30 сторінок. Ще на початку року в інтерв'ю виданню «Цензор» начальник юридичного управління агентства Андрій Потьомкін визнавав, що проведення такої оцінки – це суттєва стаття витрат. Ми підрахували орієнтовні витрати агентства на оцінку всього майна. Виходить близько 50 мільйонів. Андрій Потьомкін, голова тендерного комітету АРМА. Правда, тепер в АРМА від таких підрахунків відхрещуються. Це голослівні заяви. Управитель і АРМА ніколи таких сум не заявляв. Це комусь так подобається. А скільки це може бути приблизно коштувати компанії, щоб провести цю інвентаризацію? Це їхні питання і власні кошти, частина доходів від управління нерухомістю корпоративними правами. Ці витрати може спокійно покрити. Активісти, які зараз доглядають за Межигір'ям, теж неодноразово критикували умову конкурсу, якою витрати на проведення межигірського майна поклали на тимчасового управителя. Закон Украины о АРМе, статья 21, императивно предписывает перед проведением конкурса проведение оценки объекта. По приблизним підрахункам потрібно від бізнесмена, чи там фірми, чи так далі, мінімум 60 мільйонів гривень уже заплатити. Тобто він, коли виграє, він має заплатити ці кошти. Учасники ринку управління активами розповідають, що брати неоцінене Межигір'я в управління, будувати бізнес-план фактично всліпу,
Витрачати на оцінку власні кошти без гарантії, що вони встигнуть повернутися – це як брати кота в мішку. І в реальному бізнес-секторі це так не працює. Дуже важлива оцінка через те, що повинна людина-управитель повинен розуміти, які є ризики наразі в цьому об'єкті, скільки він зараз приносить доходу і скільки він міг би мати за умови проведення якихось ремонтів, якогось чогось. Йому буде нецікаво, бо це занадто великі ризики. Він не буде розуміти, що зараз приносить і що він зможе як побудувати свій бізнес-план для подальшої роботи. Але компанію з компанії, яку Варма оголосили переможцем, і яка, як ми виявили, до цього не вела реального бізнесу і нічого не заробляла, такі умови конкурсу чомусь не лякають. Кажуть, десятки мільйонів на проведення оцінки знайдуть, де не уточнюють. Инвентаризация будет проводиться на деньги, которые будут привлекаться и на деньги компании. Но сумма 50-60 – это, в принципе, размытая сумма, потому что надо сначала зайти, посмотреть, что мы будем оценивать, и потом уже складывать какую-то сумму. Она может быть как больше, так и меньше. Відсутність власних коштів для виконання вимоги з управління Межигір'ям, відмова розкрити джерела, з яких вони будуть залучатись, та пов'язаність менеджменту фірми з людьми з оточення самого Віктора Януковича. Все це викликало в суспільстві підозру, що через ланцюжок подібних операцій Межигір'я може перейти під контроль прямий чи опосередкований колишнього власника. Громадська рада при агентстві з управління активами вже виступила за скасування результатів конкурсу та пошук іншого підходу для такого складного об'єкту спільно з депутатами та Кабміном. В міжнародній організації Transparency International, яка теж наглядає за АРМА, вважають, що чиновники, обравши переможцем фірму з компані, слідували формальній букві закону, але не врахували особливості самого об'єкту, соціальну та історичну цінність Межигір'я і теж закликають АРМА переглянути своє рішення та вважає, що цей прецедент має призвести до вдосконалення законодавства. Зацікавлені активні громадяни розуміють статус Межигір'я, розуміють його цінність. Ми маємо законодавство, яке це не враховує. Проти результатів конкурсу виступила і група народних депутатів. Вони публічно та письмово закликали АРМА не підписувати договір з новим управителем, зважаючи на його пов'язаність з оточенням екс-регіоналів. Цей об'єкт не може бути взагалі ніяким чином, якимось шляхом повернути до людей, які хоча б чимось причетні до колишньої влади. Є ризик, що завтра пан Янукович буде оплачувати реконструкцію свого Межигір'я через помічника пана Мураєва. Зважаючи на великий суспільний резонанс, який викликав новий управитель Межигір'я, Варма виступили з заявою. Якщо протягом місяця з'явиться новий серйозний конкурент для Скомпані, оголосять новий конкурс. Чому ж АРМА так поспішали з обранням нового управителя Межигір'я і не звернули уваги на неправдиві відомості у програмі з управління активами Скомпані та зв'язків керівництва компанії з екс-регіоналами? Причиною такого поспіху в самому агентстві називають нещодавно відкрите кримінальне провадження, у якому співробітників агентства звинувачують у службовій недбалості. Поки ми тут проводимо конкурс за конкурс, поки ми тут займаємося питаннями якості управителів, ми не виконуємо закон, ми не виконуємо ухвали, і сьогодні ми маємо з цього приводу кримінальне провадження. У Державному бюро розслідувань пояснюють, що саме досліджують у своєму провадженні. Слідчі перевіряють можливі неправомірні дії посадових осіб АРМА під час власної організації конкурсу, про який ви зазначили, щодо призначення управителя арештованими активами в резиденції Межигір'я. Виходить, АРМА, попри суспільне невдоволення, все ж планує підписати договір із компанією, що опосередковано виводить до оточення екс-президента Віктора Януковича. Тому активісти, які зараз опікуються резиденцією, вирішили піти іншим шляхом. Громадська організація НПУ Межигір'я вже звернулася до окружного адміністративного суду Києва з вимогою визнати результати конкурсу незаконними та заборонити АРМА укладати контракт зі Скомпані. У своєму позові юристи громади прописали низку, як вони вважають, процедурных порушений. Объективно был нарушен порядок проведения конкурса АРМой. То есть не были соблюдены требования, которые четко прописаны законом.
Як стало відомо схемам, суд прийняв до розгляду позов громадської організації, однак не став забороняти укладати АРМА контракт зі Скомпані, як того вимагали позивачі. Крім судового шляху, активісти вирішили звернутися до президента України із відкритою заявою. А в разі, якщо він не відреагує, громада Межигір'я планує пікетувати адміністрацію президента. Ми готуємо лист звернення до президента з зразу пропозицією вирішення цієї проблеми. Якщо він нас знову не почує, не реагує, приймаємо рішення, що там на вівторок, на середу робимо акцію під адміністрацію президента. Паралельно громадська рада при АРМА вирішила залучити європейських партнерів для пошуку рішення для Межигір'я. Її представники звернулися до антикорупційної ініціативи ЄС в Україні, органу, який в тому числі допомагає установленню агентства з питань управління корупційними активами. Вони просять ініціативу звернути увагу на проблему з Межигір'ям і допомогти знайти альтернативний шлях повернення Межигір'я в держвласність. За інформацією схем, європейці відгукнулись на прохання, і таке обговорення заплановане на початок липня.